То включено? Ні, передко. Це це бере. Це ми в тому самому хазяйстві. Що тут у пастуху? Тут коні, о, на того пастуху кобили. Красавица. Шагок кобил. Три роки цій кобилі. Три роки і два місяці. Три роки цій кобилі. Молода кобила. Дуже гарна. Буду така, як ця кобила, мас чи інакше? Я так думав, що така буде, як ця мас. А може й темніше ще бути, а може? Коні села. Ці жеребчики продаються, ні? Все продається. Все продається. Дуже гарні. То скільки їм цим жеребчикам? По скільки їм місяців? По 7 місяців вже. Ще нема, ні, вже є. Дуже гарні. Рано облучив. Два однакові гарні. І ноги з ними вас, а які там ходили, як дорослі кон. Все. Чуйте, ну ця чисто, що того року дала, що цього дала. Це його мордочка гарніша. Це що за кобила, скільки років? 8 років. Ну, мами нема, правда вже є? Нема, нема. А що збракує у вас? Десь одної кобили. Лошиці. А там вона. Є там, так? Гарні, лошата, дуже гарні. Продаються, кстати. Кобила теж, то все продається, так? Кобилі 8 років ці, жеребна. Парижом покрита? Покрита Париж. А, на осінь тепер, так? На жовтень має. Буде мати лоша. Це кобилка? Дуже гарні лошаки. Ох. Кобили як танки. Це що, дві орденки? Що це є? Ці кобили. То скільки є лошечки? Це лошечки чи? Що?
То що, це дві огденці, що? Це гніди. Дві огденки, я так і поняв, так подумав. Це йому не пішов на четвертий рік, що одні, що другі. А, по 4 роки, так? Ні, ще нема по 4. А, нема ще. Четвертий рік пішов. По 3,5 роки. По 3,5 роки цим двом кобилам огденка. Так, огденка. А ця? Оцей 8 років, вона по-совєцьки. Ця півтора лишається? А цей 2,5. А ти 2,5, чого мені? Дивіться, по 3,5 роки, дві ці кілденки. Били. Коні всі спокійні, адекватні. Підходь, бери за що хочеш. Дуже гарно. І жеребчики дуже гарні. Красавець. Ця кобила мала. Цей кобилі 3 роки. 3 роки, так? Дуже молодий. На літня я виповнила 3 роки. Ну то кобили широкі ті огденки. Я хочу по 3,5, але ж я знаю, що такі мені гроші не досить. Це наша Славна, вона запряжна. Котра? Оця. 2,5 роки. Запряжна, так? Запряжна, так, хоч поєдинок, на пару вона йде. Кобили широкі. Це як трактор широк. То що це, що це? І будемо заїжджати. Гарне хазяйство. Дуже. Вже 100 раз казав. Що страшно? Слів нема, ні? Тут слів нема. Це від цих кобил, о. Це лошата, це від цих двох кобил. Від огденок. Це ще не було 5 місяців тому вже було. То їх за скоро відлучили, вони трошки такі, ну, чуть-чуть підхудли, так я би не... Вони чуть присіли. Ну, але вони дуже гарні. Уживу так не можеш продати, що. Дуже гарні, дуже-дуже. І чемні. А такі ноги рубі, що ти? Та що ти по огденах, то такі будуть жеребці капі, ні? Жеребці будуть капітальні, дає якась ножка. Та то по орденах то танки будуть, що? Цей старший, той менший. Ну, цей так якби і більший трохи. Так, більший, він не так приболів, бо це йому було так якби 5 місяців, на 6 пішов. 5,5, так? Так, той, тому 5 ще не було місяців. Ті кобили гарні дві однакові. Широчай. Як широкий капець кобзи. Широкий. Так як їх сідай, на возі сядеш, то їх за дами не видно. Це є реальний орденів. Не ті, що розказує у нас. Наші, так. Це дійсно є орден. І це їхнє потомство. Це їхнє потомство. Башаки є з документами, на вишаки є з документами. Все, є навіть не лошата документи. Ну, башаки прийшли з Польщі з кобилами. Це прийшло все з документами. Все з документами. Це все продається, якщо. Не продається тільки дві ворони скоплюються. Цих дві вороних не продаються, так? А це все продається. Ясно, що тут коні гарні, коні сильні, тут і ціна буде, але коні варті. Вони того варті. Так, коні.
А це що з наших, ні? Це з наших по-совєцьких. Що з по-совєцьких? Ну, я ж хотів казати, що це вже з що з наших коней. Це з наших по-совєцьких. Ще й жирам навіть порежена, це на жовтень буде лошатися син. На жовтні вона має мати лоша. Треба її потушити. Тож широка така. Це жара, нема дощу, у нас так само. Нема це дощу, нема що пасти. Ти б дощів. Побігорало, ну. Таке саме у нас. Я вже не знаю, що тиждень коні пасуть, не знаю, куди має йдеш. Слабеньке дуже пасовище. Нас, якби ми не перевели на те пасовище, то нас вже тут рушень. Кобили машини. Лошата теж, з них такі будуть жеребці, що просто. І невеликий табун, але дуже гарний кінь. Мені теж подобається. А це кобило все присягло. Ну. Вона була, зараз вона така стала врівновішена, вона була багато ярче така була. Зараз ще вже підходить до цього. Вона запильна? Так. Точно поєдина, точно пара. Лоша в неї буде файна, під такого жеребця. Який гребенчук є файний. Та що ти бомба? З цих лошад, з цих жеребчиків будуть такі жеребці, що капець. Просто капець, то один більший відійде трошки. Та що ти, будуть такі жеребці, що ти. Та дві кобили, це їхні ті мами. Дуже будуть жеребці моси. Серйозно, Сергій? Жеребці будуть це. Це трошки вже менша морда, чи в пригоді. То я вірю. Thank you.
на жовтий десь. Гарна кобила теж, ні? Кажу, що коні, кобили не перекручуються, коли ж ребні. Неправда. Моя теж перекручувалася. Кажу, жеребчики ще раз повторюю. Фест будуть живіти. Це дві перші ролики. Це дві штунська чи то орденська ти дві? То орден. Мать будет как той кобили похож. Рижі? Як той кобили, не рижі, а вов той. Не рижі, чого рижі? Не буду сьогодні такі, як я кобили, вони будуть темніші. Ну або такі, або темніші. Ось такі овони, оце вже їх істинний цвіт починає йти. Оце, оце. Ось такі вони будуть якісь, як біда шоколадового бригарі, якісь такі. Але я так розумію, що вони... А вона така, видиш, вони ж темніші. Вони зараз свято не покажуть, але нам буде лапки, буде друзі. Thank you.
Ми вже попрацювали, познімали коні, тепер обідаємо. Пойдемо в черний місце. В такому гарному ресторані. Багато з'їв нашій меч. А ну відкрий той банічок, покажи нам, яке ми м'язко файне їмо, ні? Потім у домі віну дають. Зараз у домі віну йде, а м'ясо. У нас краще обід, як у цьому, як в Польщі, а? Дімон. Які Польщі, що ти? Яка Польща, є? На Україні ще й сарва, що ти розвиш? Гості в метрі вичить. А готуючи? Я вас через слово чую, я А як ви так, Петрович? Так на коні? Чую. Ну, скось виділи через маленьку, так? Трохи познімали буде, бо зараз бо треба їсти, що скажуть, що хлопці вже його лишився голодний. Я ходив колись після обіду в школу. Так, іду я їсти місто. Зустрінемося пізніше.